Нині ділочка Божа. І ми смажимо смачну фронтову волинську картопельку. На салі, з чесноком, цибульки додали. Буде смачна, смачнуся. Смачнутися сніданок. Поснідаємо. Наберемося, що сидимо відправляти пекло ворогів. А на вечерю у нас сьогодні курячі стегенця. Гірчично, медово, соєво, апельсинному соусі. Зараз ми готуємо соус. Виморимо в них стегенця. І будемо готувати. Ми замаринували наші курячі стегенця в соєво, гірчично, апельсиновому соусі з медом і чесничком. Півгодини вони вистоять і будемо готувати найсмачніші у світі солдатські стегенця. Ось і наш скромна засушна вечеря, свіжого салатика з огірків і помідорів, зверніть увагу, в листопаді, величезні литочки, гірчично, медово, в соєвому соусі, з цибулькою і чесником. Ох, медово, красиво.